очі. На фото Іринка сонячна і усміхнена. Такою вона була ще 4 місяці тому. Через травми, отримані в ДТП, зараз вона прикута до ліжка. В лікарні їй зробили складну операцію на мозку. 1,5 місяці дівчина провела в комі. Операція була, видалення гематоми. Ну і зараз залишкові явища. Це вже не гостра травма, але фора ще тяжка. Повного відновлення не наступило, хоча позитивна динаміка є. Кожного дня мама біля дівчинки. Кожен день для неї біль бачити свою дитину нерухомою. На даний момент вона реагує, вона познає. Якщо просиш в неї, Ірочка, да, вона глазки закриє, це означає да. Що може. А так вона не балакає, ковтати вона толком не вміє, кормимо її через рот. Появляються так малейші признаки ножки, чувствительності. Лікарі тісно співпрацюють з фахівцями і неврологами і обговорюють щодо подальшої реабілітації. Можливо, з Києва якісь дадуть рекомендації. І будемо рекомендувати тим, хто хоче допомогти цій дівчині, для того, щоб вона продовжила реабілітацію. Це вже затратно, скажімо так, тому всі, хто можуть, дійсно так, можна допомогти і надати кошти. За 4 місяці лікування уже витрачено дуже багато коштів. Батьки у розпачі, намагаються зробити все можливе, щоб поставити дитину на ноги. Звертаюся до всіх людей. Я хочу свою дитину поставити на ноги. Бачите її такою, яка вона була рано. Нам треба спочатку її хоч трохи реабілітувати, а тоді вже операцію, їй треба пластину буде ставити на голові. Рідні Іринки Ігнатенко і колектив телекомпанії СТС просять всіх небайдужих і у кого є можливість допомогти дівчинці зібрати кошти на вартісну реабілітацію. Номер банківської картки «Приватбанку» ви бачите на екрані. Не будьте байдужими до чужого горя. Допоможіть. Ірина Котлярова, Олександр Олексінко. Новини СТС.